Покалічив рідного батька та намагався вбити поліцейських. Шокуюча подія сталася на Миколаївщині. 36-річний мешканець Доманівки знущався та катував свого 55-річного батька. Відрізав носа, губи та статеві органи. На диво, чоловік вижив та навіть зміг попросити про допомогу. Коли до місця події приїхали правоохоронці, всю свою агресію зловмисник спрямував на них. Відкрив вогонь та поранив кількох поліцейських. Чи вдалося спіймати ката та що йому за це загрожує? Дивіться далі в сюжеті. Повний двір поліцейських, стрілянина та поранені. І це не кадри з фільму. Ці події напередодні розгорнулися на Миколаївщині після чергового конфлікту батька та сина. Я його бив в голову кулаками, йому це не підходило. Зловмисник знущався та катував тіло рідного батька. Та лише побиттям це не закінчилося. Коли чоловік почав пручатися та намагатися втекти, його син відрізав йому носа, губи та частково статеві органи. Прийшлося йому відрізати нос і губи. А, тобто ви йому відрізали нос, губи і половий орган? Да. Чи дуже радий. Хоч так. Да, я мудрив, він все одно не успокаювався навіть після цього. Так. Я потім дотягнувся до наручників, вдів на нього наручники, аж потім, іначе вже його держати, аж потім він успокоївся. Тобто там плюс ще сили в нього, я не очікував, що так багато. На диво, 55-річний пенсіонер вижив та навіть зміг втекти від свого ката. Покалічений від рук власного сина, чоловік дійшов до помешкання своєї сестри та попросив про допомогу. Невдовзі чоловіка госпіталізували медики, а до його сина направилися правоохоронці. Та на цьому зловмисник не зупинився. Коли копи прийшли до його будинку, він одразу відкрив по них стрілянину, поранивши декількох співробітників. Підозрюваний дістав зброю та почав стріляти у сторону правоохоронців. В ході чого поранено трьох правоохоронців, спасло їх те, що вони були у бронежилетах. На даний час їх життю та здоров'ю нічого не загрожує. Зловмисника таки вдалося затримати. Для цього довелося залучити спецпризначівців КОРДу. Та, як виявилося, 36-річний чоловік, який раніше вже притягувався до відповідальності, ще той винахідник. Свій будинок він облаштував так, аби жодна стороння людина не змогла туди потрапити. Інакше – миттєва смерть. З будинку вилучили пристрій нічного бачення, зброю, набої та інші вибухові пристрої. А в домі провода, якісь устройства на дверях, що це таке? Це димова граната плюс шумовий ефект для того, щоб коли зламую тихенько двері, той відкриває, щоб срабатувало і щоб я просинався, навіть якщо там, можливо, під хімією. В ході проведення огляду будинку було виявлено, що в ньому знаходиться багато розтяжок. Всі ці розтяжки працювали шляхом радіозв'язку, який затриманий і використовував. Також при поверхневому огляді затриманого у нього було вилучено радіостанцію, якою він і активував вказані пристрої. Нині, за даними правоохоронців, слідчі дії тривають. Однак дії зловмисника кваліфікували за двома статтями Кримінального кодексу. Це умисне тілесне ушкодження та посягання на життя працівника правоохоронних органів. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».